Я вирішила зняти це відео українською, тому що в Україні є такий міф про те, що поратися біля худоби в селі – це страшна каторга, біда, лихо і тільки якісь, ну, знедолені це роблять. Я вирішила зняти відео про те, як я пораюсь. Так от розказуй. Оце в мене моя черпалка, в яку я буду доїти молоко. Це в мене суперкуртка спеціально для доїнь, супершапка спеціально для доїнь. Супервзуття. Де це воно? О! Супервзуття спеціально для доїнь. І супервідро з теплою водою, з якого я буду поїти кіз. Зараз, щоб ви розуміли, 10 ранку. До худоби. Наша худоба звикла, що ми її пораємо та як нам. У нас свій графік. Ну, хтось порає 5 ранку і 5 вечора, а ми пораємо 9 ранку, 9 вечора, десь так. В середньому зараз, щоб ви розуміли, 10 ранку. Чоловік в 9, коли ми встали, вже збігав, відкрив кури, кинув їсти їм, перевірив, чи є сіно. От, а я зараз піду... Наколов дрів. Наколов дрів, ще чоловік каже, наколов дрів. Запалив пічку. А я тим часом нагодувала дітей, зібралася, і тепер іду, ох, як сумно страждати, іду доїти кіз. Насправді це мій простір для усамітнення, це мами маленьких дітей мене добре зрозуміють. Це мій час на те, щоб, я знаю, ні з ким не говорити. В мене є правило, що я в цей час не бавлюся мобільним телефоном. І коли мені стало нудно не бавитись мобільним телефоном, я придумала собі для того порання ще деякі такі штучки, від яких мені стає ще приємніше це робити. Що, ходімо. Оце, щоб ви розуміли, моя дорога до кіз. Оце ось сарай, оце той, що буде хостел. Тут у нас криниця. Оце мої коти, які йдуть зі мною. А, до кіз. Доріжку вчора розчистив Орест. Але я розчистила майже повністю сама оцю дорогу для машини. Десь на, ну, брешу, відсотків на 73, напевно, розчистила я. Ось, я вже дійшла до в той двір, де кози. Це ви бачили, хата, яка буде хостелом. Це наша куряча загорожа. От, зараз ми всіх повипускаємо, хай трошки прогуляється. Хоча на вулиці мінус 15 десь. То не знати, чи варто, але хай поки я дію, прогуляються, бо скільки можна сидіти на одному місці. Біля сараю, ви вже чуєте, як кричить Сонька і як кричать гуси. Я зараз всіх випускатиму, як тільки занесу відро на місце. Це відро з пілом для кіз теплим. Піло. Це не піло, це вода тепла. Занесу на сіновал. Я дою кози на сіновалі. От. На сіновалі гарно. Оп, ви побачите. Так, кладу поки що на сіно черпалку для молока. Включаю тут світло, тому що такий закуток, щоб було добре видно, що я роблю. От. Так, і тепер йду відкривати звір'йо моє. Та-та! Ранкова прогулянка. Тільки я забула двері закрити. Оп-оп! Це вже зразу кожуля. Трохи ранковий вигул. Йду всередину. Привіт, козюлі. Дивимося, чи є в козюль. Сіно є. Козюлям сіно поки давати не треба. Курки не знеслися, ще нічого нема. Тому я трохи кину трохи кукурудзи. Птиці, о, гуси зразу повлягались на лапи, це мене так лапи гріють.
Десь приблизно ось так виглядає, коли виходиш до них з кукурудзою. Воно... Ай! Воно саме вилетіло. Ой, я зараз трохи відключуся. Бо треба поламати... Треба поламати качани. Поламати качани. Диви, яке нагле, диви, яке нагле. Ром, бурел! Ау! Це Орест, щоб ви розуміли, їх рано вже годував. Це я чисто для забави. Я їм вкидаю один-два качана. Ну це так. Так, тут ще є пірати, які пролізли. Пролізли вже в цей. Проходьте, проходьте. Геть. Сонько, виповзай. Так. Тут уже нас сидить і чекає чорний кіт. А тут кура дура. Зараз я буду тут колотити зерно для козюль. Колотилова виглядає так. Я беру ось це. Ах. Десь півтори банки зерна. Це моя баночка на воду. Я зачерпую баночкою водички. У нас сіном зачерпнулось. Трохи сіно понамерзало за ніч. Беру кукурудзяний качан і наколочую. Тому що їм оце борошнисте, так дрібно-подрібнене зерно, яке в нас зараз є, важко виїдати інакше. А ще в мене ця коза, що буде перша доїтися, любить дуже з кукурузкою. То я її ще візьму качана і налущу трохи кукурузу. Ви бачили, я налущила кукурудзи. Тепер трохи вимішаю, бо вона інакше з'їсть кукурудзу усю, а зерно їсти не буде. Вона дуже любить кукурузку. А я, щоб вона добре наїлася, бо в нас недавно вона сходила до Любови. Я тепер думаю, що в неї тепер в пузі живуть якісь собі жителі. І вона переходить на якийсь особливий режим уваги, як я квітуся. І я її зараз пускатиму. Кози в мене, рахуйте, дресировані. Ну, єдине, що на відео не люблять зніматися чомусь. І знають, котра за якою. Зараз перша завжди вибігає Сніжка. В них ієрархія. Але... А, ні, я забула. У мене тепер нове правило, я ж сама не звикла. Я випускаю всіх, щоб вони погуляли поки. Поки те даса. А Сніжка вже знає, що їй треба заходити. Да? Що її чекають в сараї. Всі інші поки зачекають. А Сніжка вже, он... Побігла і знає, де її чекає смачненьке. Тут ще вона знає, що її чекає відро з теплою водою. І того я беру. А ця розумна коза зрозуміла, як... Ну, зараз тебе закрию, слухай. Треба так, Ореста буде попросити, щоб зробив якийсь гачок всередині. Ось ви бачите, що сьогодні Сніжка гарно подоїлася. Дала мені черпалочку молока. От, і доїдає своє зерно. І їй ще там добряче є, що їсти поки. От. Он білка розумна куди зайшла. Думаю, що вона сама розумна, і її ніхто не вижене. Ну, зараз я її вижену. Зараз вона почне віджимати хавку у цей. У Сніжки. І я її виведу. Беру її отак за нашийник і виводжу. Тому що в нас є ще чим зайнятися. Сніжка завжди... Ой. Це ми квітуть. Ну, це завжди, коли знімаєш на відео, починається чомусь... Пішли, бардак. Так, поки Сніжка доїдає, я переважно... А, що ти на мене скажеш? Ти спокійно. Я роблю цигун.
лісі. От. Так, цю курку можна вже випустити, чи вона не хоче. Курка тут дуже потрібна. Вона визбирує те, що попадало від замішування козам зерна. От, і не дає потім лишатися їжі для щурів. Квітуся вже чекає. Оп, і знає своє місце. Буду її доїти. Раз вона така красуня. Питаєте ці, ну всі знають, ці жувачки Love Easy. Там, коли писали «Любов – це». Так от я про кіз знаю, що любов – це зігріти руки перед тим, як доїти козу. Ну от, я додоїла квітуся. І тепер піду на вулицю, поставлю молоко там, де коти не зможуть його дістати. Зайдеться посунути звідси зігу і займатися цим. Ось. Ось так десь. Ось так виглядає зимове свіжовидоїне молоко. Та-дам! Руда. Знайомтеся. Вона завжди приходить, допомагає виїдати зерно після козенят. До речі, їх ще не годувала. Вона дуже любить, коли її обнімають, коли до неї говорять. Вона тоді жмуриться так гарно. Ще любить, коли її тут чухають. Це така дуже ручна курка. Вона ходить навколо мене і каже: «Мама, коли я заведу свою ручну курку?» Але вона і так швидко рухається біля них, що вони його лякаються. Але коли він входить з кукурудзою, вони всі до нього приходять. Вони всі до нього приходять і жируть з рук. І він такий щасливий, каже: «Мама, в мене багато ручних курок». Але я не завжди беру його з собою. Бо, як я вже казала, це мій час на те, щоб поспілкуватися з тваринами, з собою. Сонечком. Да, курка. Сьогодні, вчора так гарно качки цілувалися, а сьогодні я вже вам не покажу, на жаль. От. Ну, вони кожен раз по-різному показують.